Вітаю, друзі! З вами Алекс, ви на каналі Let's Play Українською, і ми продовжуємо проходження забавки за Сапотер. Минулого разу ми дісталися до отця Деніса, намагалися по максимуму якось звільнити цю церкву, але поки що нам повністю це не вдалося, і тепер він нас просить, щоб ми сіли в автівку та її увезли його кудись. Давайте візьмемо ось цю автівку. Так. Куди нам? От ще. Сюди? А що якщо вони не впустять нас? Гестапівці не сприймають мене серйозно. Старий священник, котрий продає таємниці, щоб купити випивку. Певно, вони навіть не обшукуватимуть мою торбу. Так чи сяк, я застріну їх у пеклі. А ви завзятий паскудник очі. Дякую, сина мій. Сподіваюся, нам зараз вдасться все спокійно зробити. Так. Трішки ще й тебе натрапили на неприємності чергові. Стоп. Автівка дуже така якась некерована. Можливо від того, що от у неї така велика довжина, не знаю. Ну, досить непросто неї керувати. Розвертається вона ніби автобус. Воу-воу-воу! Я, звичайно, би зараз ще якісь диверсії влаштував, але не будемо підставляти цього Деніса. Все ж ми не самі. Оскільки тут всього можна би було знищити. Вишечки, ах, як же ж хочеться це все познищувати. Подивитися, що тут коїться. І тим часом бачимо, що ми вже в'їжджаємо знову у захоплену частину міста. Ну, захоплену, напевно, сірістю, гнічучістю та й тим усім іншим. Тому що вона ось таких кольорів. Так. Далі куди? Десь ось прямо ось тут вже, поблизу. Поблизу, схоже, нам прийдеться зараз тікати. Якусь бавтівку й по-іншу, напевно, взяти. А, це просто треба в автівку. Давайте в цю краще. Можливо, вона покраще, тому що там мені абсолютно не подобається. Нам треба суто на автівці приїхати. Ми, здається, когось роздавили? Ні, це не когось. Отже, давайте під'їжджаємо. Ми якийсь горщик роздавили, хіба що. Мета вашого візиту. Я привіз вашому командирові список утікачів. Священнику, не забудь прочитати кілька разів «Богородице Діво». Заїжджайте. Отже, нас пустили туди, давайте заїхнемо. Зачекай мене тут. Я невдовзі повернуся. Щасти вам, отче. Я думаю, нам вартує розвернутися. Якось чи що, тому що зараз ми будемо тікати, це однозначно. Приготуйтесь до втечі, ну так. Так, по прямій, не знаю, чи там проїдемо. Можливо, треба було виїхати і там уже. Справа у нас закрито. Давай, поїхали. Воу-воу. Ну я таки думав, що таке трапиться. Ай-яй-яй-яй-яй. Давимо, хлопців. Тікаємо. Це логічно, що таке мало статися. Так, давайте сюди направо. Тут... Ай, назустріч нам патруль! Як звідси вибратися? Ось сюди наліво! Нібито має бути поспокійніше. Ось ще трішечки. Ух. Здається, відірвалися. Ну, було досить просто. Я думав, що серйозніше вони будуть за нами гнатися. Вони, звичайно, нам всі вікна повибивали в нашій автівці, але... Ну, в принципі... Ми майже не ушкоджені. Трішки куль ось там на автівці самі видно, чи слідів від куль, та й усе. Що, не відчуваю, що твою душу обтяже біль? Знай, я завжди готовий допомогти. Можливо, ти бажаєш висповідатися? Ні, очі, дякую. Мій біль не є тягарем. Це вогонь, який зігріває мене.
Отже, отримали ще 200 контрабанди, виконали це завдання. Ну і в принципі, давайте повертатися до нашої роботи. Я думаю, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Так, але тут десь патруль. Вишка. Нас бачить? Я не знаю, куди він... Ні, він в іншу сторону дивиться. Давайте спробуємо тихенько підійти. Щоб нас ніхто не бачив. Давайте тихесенько, тихесенько. Ось так. Ну і тут, думаю, будемо не мучитися, просто... Ось так. Так і все. Побігли. Так, і сюденько тут відразу ставимо. Поки ніхто не прибув. Нам ми отримали ще якесь повідомлення. Зараз почитаємо, звичайно. Тільки дочекаємо, поки буде ночовий бабах. Якраз там патруль якийсь під'їхав. Париж смуга 1. Нормально. Помаленьку очищуємо це місто. Ось там ще якась штука. Потрібно також би це знищити. Давайте почитаємо повідомлення. Сину мій, не можна більше сидіти склавши руки, в той час, як диявол ходить вулицями нашого міста. Нам треба порозмовляти про справедливість Божу. Отець Деніс. Все одно просить, щоб ми ще до нього прибули. Ну, не знаю. Можливо, побачимо, до кого ми приєднаємося ще. У нас там є цілий ряд завдань. Можливо, й до Деніса. Так, давайте цю вишечку також туди ж. В той же час. Нам потрібно динаміт уже якось покращити. Мається на увазі, прикупити, то... Завершується. Що ж, давайте якусь автівочку брати та їхати звідси. В принципі, можна... Будь-яку. Сідаємо на коріно Сіель. Та й поїхали. Тут ще одна штука є. Може би її знищити? Поки нас тут не багато. Дивіться, тим більше вони тут щось якийсь жах роблять. Б'ють людей. Здається, заспокоїлися. Давайте ось цього. Хоче пристрелити чи що? Він хоче пристрелити старика! Все, бувай. Обнаглів взагалі. Давайте ще цього відправимо туди же ж. Дивіться, люди, як потрібно тут все робити. То ви боїтеся, не бійтеся. Ще одну диверсію. Ей, дядьку, тікай звідси, тікай, зараз вибух буде, тікай, я сподіваюся, з тобою все буде нормально. Я ж тебе врятував. Ні, все нормально. Все нормально, гучномовець, ми знищили. Пропаганду. Викинули. Так, тим часом тут прибув черговий патруль. Прибув патруль, думаю, що сталося, що сталося? Нічого. Так, до кого ми поїдемо? Давайте поглянемо на мапу. Можливо, тут щось поряд є цікавіше. Так. Поряд. Поряд у нас ось це. Ось ця штука. Я не пам'ятаю, хто це у нас. Ну, давайте до нього і поїдемо. Так, десь близько-близько. Їздимо по цих сірих кварталах. Звичайно, не прикольно, але що поробиш? Ми, звичайно, звільнимо це місто. Як по-іншому може бути? Обов'язково звільнимо. Ну, але все помалесенько відбувається. Так, ось тут ще у нас щось є. Якийсь завод. Щоб його тут спробувати звільняти. А, це не завод. Це у нас заправочка. Ну, заправочку потрібно однозначно звільнити. Всього один охоронець. Ну, враховуючи, що один охоронець, я думаю, що... А, у нас немає чим звільнити. Немає, все ок. Воу, патруль, хлопче, тікай. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Здається, нас побачили. Знову втрапили в неприємності. А якщо ми спробуємо просто... Ось так, от.
немає у нас динаміту, то по-іншому, хоча б якось. Головне, що ми знищили це все, у мене було завдання знищити цю їхню заправну станцію. Ну і ми його виконали. Так, куди тут? Давайте. Ой-ой-ой, сорі, люди. Я не хотів. Так, відірвалися, окей, давайте тепер їхати уже до завданнячка. Так, ага, тут не можна проїхати. Отже ж. Отже ж. Я бачу тут ще щось є, але нам потрібен динаміт. Можливо, на мапі ми зможемо подивитися, де тут є у нас підпільний крамар. Схоже, поряд немає. Аж далеко, далеко. Шкода, шкода, що немає поряд, ну нічого. Давайте, можливо, там будемо пізніше по дорозі. Ну, щоб спеціально ми туди не їхали, все ж будемо виконувати те, що нам потрібно. Тому що ось тут ще щось є, і там є. Нам потрібен динаміт, але ну, його поки що немає. Ось, тепер спокійно можемо проїжджати. Ось, звільнили тут місцину. Це прикольно. Це дійсно якийсь завод, схоже. І нам, в принципі, сюди і потрібно залізти. Давайте подивимося, що там. Чи що це таке? Це схоже ринок. Це схоже ринок. Я чув, що Говер більше не годуватиме своїх псів людськими руками. Еге, тепер його самого можна годувати псами. А ти суровий чоловік, Девліне. Бо настала сувора пора, так. Надто для тих, хто не може повернутися на батьківщину. Як от мої вояки. Французи тепер воюють на боці нацистів. Не всі. Дехто відмовився підкорятися. Саме цієї миті вільні французи сили воюють у пустелі. Проте довго вони не протримаються. І що я можу вдіяти? У Париж прилетів посол Лівії. Він укладатиме угоду з нацистами. Якщо вони домовляться, мої люди в Африці будуть приречені. Не хочеш, щоб я вкоротив їм життя? Ніщо так не псує дипломатичні відносини, як вбивство посла. Я все влаштую. Посол має зустрітися з німецьким повноваженим на площі Вогезів. Площа добре охоронятиметься, але ти можеш відшукати гарне місце на якомусь даху. Гадаю, мені знадобиться далекобійна зброя. Я вже подбав про це. Зустрінешся з моєю людиною на покинутій хімічній фабриці неподалік від цілі. Він має для тебе особливий подарунок. Чекай, ну ти дочекаєшся, щоб його розгорнути. Отже, це той товариш, ну, якого ми, можна сказати, врятували. І тепер у нас завдання допомогти ще йому. Що ж, давайте сідати, будемо чергового якогось... Ну, це вже навіть не нацистський, а вже лівійський якийсь офіцер, чи навіть офіцер посол, значить високопосадовець. Ось, прийдеться нам з ним розібратися, тому що він вирішив співпрацювати з нацистами, з нашими ворогами. Ну і, звичайно ж, нам прийдеться якось вкрутити це все. Як говориться, ворог нашого ворога наш друг, а товариш нашого ворога наш ворог. Поблизу десь уже. Напевно, на цій площі, ні? Схоже, на цій площі. Тут чергова ось ця штука. Було б прикольно її знищити, але немає можливості. Поки що. Я сподіваюся, що в майбутньому у нас буде можливість ще розбільшити нашу кількість динаміту, щоб ми могли побільше з цим всім справлятися. Так, нам кудись в парк, просто в парк. Давайте туди заїдемо, подивимося, що там робиться. Тут у нас ще якась заправочка. Чи що це таке? Ну, схоже, що це заправка. Заправна станція. Так, і десь ось тут ось цей зв'язковий. Давайте отримаємо подаруночок, який нам там приготували. Гак сказав, ти маєш для мене дещо. Так, гвинтівку. Моя власна розробка. Смертоносна скорпіон. Її жало зупинить серце людини з 500 метрів. Геть як моя колишня дівчина. Посол дуже приймається власною безпекою. Подейкують, що він мандрує з війником.
Тобто, з людиною подібною до нього? Так, може навіть з кількома. Одначе справжній посол носить на руці червону пов'язку. Подарунок від самого фюрера. Зрозуміло. Гадаю, можна вбити їх усіх для більшої впевненості. Отже, ви зрозуміли. Так, давайте брати цю гвинтівку. Так, а чому ми її взяли? А можливо у нас є? У нас же ж... Так, у нас гвинтівка є, хлопче! З чого ми їхали сюди? У нас же ж є гвинтівка. Ну окей. Так, давайте в нашу автівку. Треба не забути, червона штука. А тут що у нас? Копнути. Коньяк і ще мисливська гвинтівка. Ну мисливська, я не думаю, що краще у нас от... Ось ця штука. Ось. Це набагато прикольніше. Так, давайте сідати. Ось бачимо, там уже ось на горизонті у нас не чорно-білий світ, а кольоровий. Сподіваюся, що найближчим часом і тут стане він кольоровим. Не буде стільки дощу, не буде такого смутку, а буде все по-іншому. Червона пов'язка. Головне не забути про червону пов'язку. Так. Якось знову якийсь автобус, так воно розвертається. Дуже-дуже печально. Площа Бастилії. Ні, там інша якась була площа, тому це не ця. Я думав, що ми тут будемо цим займатися. Та чого ми так далеко їхали-то? Даремно. У нас ж була гвинтівка. Невже не можна було сказати? У нас є. Ми вже знайомі з нею. Так, ось тут у нас... наша місія. Посол тече, якщо ви здійматимете тривогу ще до початку зустрічі. Окей. Займіть місце на даху. Це прикольно сказано, займіть місце на даху, але яким чином? Треба шукати десь прохід. Туди нам дістатись не можна. Курва, що це за чортівня? Вони всі з червоними, так? Паскудники справні бають двійника. Іде одного. Це якесь сране зборище двійників. Ні-ні-ні-ні, хлопче, ні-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 ні. Ми натрапили. Вбийте послів. Я, здається, вже побачив, якого нам потрібно прибити. Так, охоронець іде. Я думаю, нам спочатку треба з охоронцем розібратися. Ага, це десь зверху охоронець. Ну, якщо це зверху, то значить, що з цим треба розібратися для початку, ні? Ось тут ще є один. Та скільки їжі ж? Я сподіваюся, нас тут не побачать? Ні, ну він зайшов всередину, так що... Вон де виродок хитрий. Лише йдуть постріл. Ну так. Як ж там вибратися туди нагору? Щоб нас ніхто не помітив. Що ж, давайте спробуємо. Десь там просто охоронець є. Ай, здається, нас там побачили. Здається, нас побачили. Ні. Здається, вже не побачили. Де там? Де ці охоронці? Ага, цей зверху? Скоро, що він зверху? Давайте десь йти в іншу сторону, щоб не було у нас охоронців. Так, а тут ми можемо вибратися? Можемо? Що ж, я думаю, що це непогане місце. Давайте шукати. Ось це з червоною, так? Ось цей, він повинен бути. Я сподіваюся, що це він. Більше тут немає з червоною пов'язкою, так що... Утечіть. Значить, це окей. Значить, ми правильно вибрали нашу мету. Так, треба цього снайпера ще знищити. Поки що його не бачу. Ось. Тому що у нього кулемета, це, звичайно, недобре. Внизу я бачу також у нас... Досить багато охорони.
По одному хоча б їх познищуємо. Звичайно, вони будуть прибувати і прибувати. Я бачу десь ось тут поряд повинна бути схованка. Так, хлопче, ти що не можеш втекти? Чому ти не можеш застрибнути туди? Десь ось тут поряд є схованка. Мала би бути. Так. Ось тут, прям ось тут. А де вона? Чому я її не бачу? Звичайно, було б прикольно ще вишечку знищити. А, ось. Але ж їх тут стільки. Дивіться, скільки їх. Здається, вони нас побачили. Це, звичайно, не добре. Ну, ми можемо хоча б з кулемета постріляти в них. Так. Воу-воу-воу! Ух ти! Є ж це прикольно. Шкода, що не можна в іншу сторону це повернути. Подивіться, скільки їх знизу. Це просто що... А, о, де він, знизу. Ось вони. Я думаю, хто по мені так стріляє. І там ось ще десь є. Мав би бути охоронець, але його немає. Тривога 2. Я просто вже не уявляю, як нам звідси вибратися. Дивіться, що тут твориться. Ух, скільки їх тут, а! Та що ж ти не помирає? Ми що, кудись не туди потрапляємо чи що? Нарешті пішов спати. Ще одного бачу. А, десь з іншої сторони ось. Що це таке? Якийсь кулемет там був чи що? Давайте, в принципі, почекаємо, поки у нас відновиться здоров'я, та й відправляємося звідси. Нам потрібно вибиратися пошвидше. Поки знову підмога якась не прибула. Давай злаш. Злазь, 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 злазь. Злазь! Воу-воу! Ай, тікай, тікай, тікай! Ай! Просто на межі, просто звалилися, і через це, ах, шкода. Що ж, давайте ще разок спробуємо. Ось тут, значить, у нас є схованка, нам потрібно десь буде звідси і пробувати щось робити. Тобто сюди ми зможемо заховатися, в крайньому випадку. Окей, давайте ще разок. Ти тут вилізти не можеш? Та ну. Ну добре. Можеш, так не можеш. Нічого страшного. А ти можеш? Ось тут можеш, так? Так, сюди. Сюди ще разок. Ще трішечки. There's the dodgy bastard. One shot is all I need. Хитрий, так, так, хитрий виродок. Нам би якусь би цього відразу знищити, щоб він нам не заважав. Якщо я шум здійму, звичайно, він буде не дуже добре це все. А звідси ми нікого не побачимо. Можливо, з іншої сторони якось зайти. Тут навкруги у нас лісок. Ой-ой-ой! Ну, треба його зняти якось, тому що це нікуди не годиться. Ми нічого не зможемо зробити, якщо не знищимо цього снайпера. Можливо, є можливість якось тихенько до нього підібратися, він ще ж там сидить. Здається, все окей. Окей, давайте тоді будемо снайперки прям тут. Де тут він? Так, ми його не побачимо. Чу, я так намагався сюди дістатися. Схоже, ми тут не бачимо. Ну добре, хоча би з цим розібралися.
Давайте спускатися вниз. В принципі, хоча б нас у сцені буде палити цей снайпер, якщо що. Сюди ми зможемо потім текти. Так, ось тут же повинно бути силок. Ось це він. Все, пішли звідси. Швиденько, поки підмога не прибула. Швидше. Тут треба якось акуратно спускатися. Ай, хлопче, тримайся! Втримався. Швидше. About bloody time. Ось так просто, нібито, можна було просто заховатися, та й усе вони не бачать. Ну що ж, чи бачать? Вони мене бачать, чи що? А ні, все ок, тобто без проблем, ми виконали це завдання. Ну, відносно без проблем. Обманули цих всіх нацистів. Ну нічого, я потім вам з вами ще розберуся. Ось, і в принципі на цьому ми і завершимо сьогоднішню серію. Нам вдалося знищити цього лівійського посла. Тепер буде менше допомоги для нацистів, ну і продовжимо вже наступного разу. Дякую, що дивилися, з вами був Алекс, ви були на каналі Let's Play Українською, і до нових зустрічей!